Верховна Рада сьогодні погодилася звільнити з посади генпрокурора Віталія Ярему і призначила на його місце Віктора Шокіна. Представити нового генпрокурора до парламенту прибув особисто президент Порошенко. Як все відбувалося, ми розкажемо трохи згодом, а зараз кілька рядків з біографії нового очільника Генеральної прокуратури України. 62-річний Віктор Шокін працює в органах прокуратури з 1980 року, у генпрокуратурі з 98-го. Віктор Шокін тричі був заступником генпрокурора, вперше з 2002 по 2003, але коли з посади звільнили його керівника Святослава Піскуна, пішов і він на пенсію. Після Майдану 2004-го з поверненням Піскуна теж повернувся на посаду. За часів роботи в генпрокуратурі з іменем Шокіна також пов'язують відкриття справ проти Євгена Кушнарьова, Бориса Колесникова та Ігоря Коломойського. З червня минулого року Шокін знову працює заступником генпрокурора. З його приходом на Різницьку очікують гучних кримінальних справ і арештів.